Вітаємо глядачі Львів Медіа, дякуємо вам за довіру, закликаємо вас нам допомогти. Як це зробити? Дуже просто. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар і поділіться з друзями. Нам це вкрай важливо і важливо, аби ми відчували, підтримували одне одного. В мене сьогодні особливий гість – це Преосвященніший владика Петро Хомницький, єпарх Стенсфордський Української греко-католицької церкви. Слава Україні! Героям слава! Владико, вітаємо вас у Львові і дякуємо, що приїхали і приїжджаєте. Це вже у вас другий візит за повномасштабну війну, якщо я не помиляюся, так. За 2 роки, так? І як ви бачите, чи помінявся Львів за 2 роки? Знаєте, що я не знав дійсно, що мене очікує в Україні. Особливо минулого року, як я приїхав, відбувся синод єпископів у Перемишлі, як ви пригадуєте, минулого року. Зараз після того я перетинав кордон разом з другими єпископами, з Блаженнішим, поїхали до Зарваниці на цей прощу, і потім я мав нагоду тут вертатися до Львова, перебувати тут трошки. Не знаю, що мене чекати буде. Але я бачу, що особливо в Львові, крім тих блокпостів, і ще багато не змінилося. Бодай в центрі Львові, особливо цього року. Я думаю, що люди вже привикли до такого стану. Минулого року було ще трошки більше таке напруження. Цього року я бачу по центрі, що життя йде вперед. Кав'ярні є відкриті, ресторани, люди ходять, співають, життя йде вперед. Єдине, напевно, що в нас змінилося, це кількість захисників і захисниць, які віддали своє життя в цій війні. І марсове поле цьому свідок, тому що, на жаль, могил з прапорами стає все більше і більше. Це є дуже відчутно і видно також, так. Тоді, як я в Львові, звичайно, молюся в гарнізонному храмі, і там є, я знаю, що майже щодня якийсь похорон, як не 2 або 3. Але заразом з похоронами також є шлюби воїнів, хрестини. Так що навіть в такому тривожному часі життя йде вперед. Мусить. Владико, у нас доволі часто в суспільстві зараз за цей час повномасштабної війни розгортаються дискусії. Чи доречно ходити там в ресторани, в кафе, щось святкувати, коли твій ровесник чи твоя ровесниця віддає найцінніше – життя, здоров'я. Хтось втрачає батька, хтось втрачає сина, і чи це доречно? Чи є десь тут межа? Це не поможе тим загиблим, це не поможе тим, що зараз воюють на передовій. Якщо ми будемо закриватися в своїх домах, як не будемо вийти, як не будемо спілкуватися з одним другим. Я думаю, що ми мусимо, може, не занадто обмежуватися. Так. Десь відчувати цей нерв. Так. Ви пригадуєте своє 24 лютого 2022 року? Так. Як ви дізналися, що Росія нападає на Україну повномасштабно? Можете розказати про ваш день? Я був в Нью-Йорку, в Стенфорді, і ми знаємо, що це є 7 годин різниці між Нью-Йорком і Україною. І це було у вас тут було вже над ранком. Правда, у нас ми щойно полягали вночі. І вже було вже по півночі, і я вже бачу, що мій телефон, що я лишаю якось коло ліжка, вже починає дзвонити. І вже є інформації, вже проходять, і навіть друзі до мене дзвонять, моя родина, владика Степан Сус, вже дзвонять мені з Києва, що вже літають ракети. І всі ми, що живемо в Америці, ми в той час таким способом дізналися, що розпочалася війна. Не хотілося вірити, навіть до останньої хвилини.
ми мали ту надію, що може, це не може бути реально дійсністю, що в 21 столітті в Європі, що може бути таке повномасштабне вторгнення України з боку Росії. Навіть не з боку Путіна. Ми до останнього, коли ми думали, що може це є тільки, що це не здійсниться. А на жаль, так сталося. На жаль. Ви пам'ятаєте, коли приїхали до вашої громади перші українці, які втікали з війни? Хто це були? Можете розповісти про цих людей? Це було дуже коротко після початку війни. В Америці американський уряд створив таку програму U4U. Значить, що дати можливість біженцям з війни в Україні, особливо в центральній і східної України, дати їм нагоду, щоб приїхати до Америки під спонсорством. І в скорому часі вже почали, і навіть перед початком цієї програми вже почали появитися у Стенфорді, в Нью-Йорку, в всіх великих містах в Америці, не тільки в Америці, але в Канаді, всюди. Вже перші ті втікачі, біженці з України. А може, у вас була якась особиста дуже розмова з цими людьми? Що ви бачили в їхніх очах? Що ви відчували? Я бачу, і всі ми бачимо в їхніх очах, перше за все, страх. І трудність зрозуміти те все, що їм сталося. Бо через ніч вони були викоренені з своїх домів і мусили втікати від своїх домів і залишити все, що вони знали. І навіть, особливо це в основному це були матері з дітьми. І вони були розлучені зі своїми чоловіками. І ми бачили, перш за все, великий страх у своїх очах. Це було і в своїх, у розмові, в очах. І ми допомагали, старалися, щоб вони пережили цей період. Особливо на початках. Владико, як громада вашої церкви, так, в Стенфорді, сприйняла новину про повномасштабне вторгнення, про прийом біженців? Люди, можливо, хтось сказав, я візьму когось до себе додому жити. Можливо, якось долучалися до збору грошей. Розкажіть. Знаєте, що перше, як вже війна розпочалася, ми в Америці, особливо єпископ нашої церкви в Америці, на чолі з митрополитом Гутяком, ми звернулися до наших вірних по цілій країні листом. І ми знали, що для всіх нас, для всіх українців, чи вони народжені в Україні, чи в Америці, кажу, чи, може, приїхали до Америки 20-25 років тому після розвалу Радянського Союзу, чи останні, треба 5 років. Всі ми були прийняті страхом. І ми знали, що нам робити. Що нам робити, щоб допомагати нашим співбратам і співсестрам в Україні і нашим Збройним силам. Що ми маємо робити? Ми звернулися тоді листом до всіх наших вірних. І ми писали там, що нам необхідно робити три речі. І це, перш за все, допомагати їм гуманітарною допомогою, грішми, що тільки можливо, що ми можемо їм допомагати. Друге, нашим добрим словом. Тому що ми мусили
ми маємо говорити про об'єктивну правду про ситуацію в Україні. Бо як ми знаємо, що та московська пропаганда працює. І ми мусимо говорити всім, що хочуть слухати або не слухати, про реальну ситуацію в Україні і про це вторгнення. Це перше, допомагати фінансово, матеріально, говорити про правду. І третє – молитися. І ми це зробили. І я можу сказати, що всі наші українські греко-католицькі церкви, парафії в Америці, вони якимось способом долучилися до цієї акції. Були різні збірки, передали гуманітарну допомогу, збирали кошти для біженців, для Збройних сил. Говорили ми в американському пресі, серед наших знайомих в Америці про правду, про ту ситуацію. І ми постійно почали і до нині ми молимося за мир і за перемогу. А чи часто українці, які опинялися в Америці, зверталися до церков греко-католицьких по допомогу? Чи багато українців прийшло за допомогою до церкви? А ті, що приїхали, кажуть? Так. Так, бо церква є місце, де наші люди, наша громада зустрічається. Правда? Попри недільні служби, є завжди нагода, щоб спілкуватися з другими. І це була дуже добра нагода, щоб ті нові, біженці, ті, що приїхали під ту програму, щоб спілкуватися з другими. Знаєте, може це є можливі місце перебування, помешкання, роботу. Всі, щоб відповісти на всі різні такі питання, що стосуються новим людям, коли приїхали. Обмін інформацією, підтримка, десь хтось розкаже про свій біль, поділиться, послухає, десь так. І це є такий спосіб, як ті рани, свіжі рани можуть гоїтися. Знаєте, бо люди хочуть, щоб другі люди послухали їх біль. Знаєте, що хочуть, щоб висловитися. Угу. І це багато допомагає. Послухали і зрозуміли. Так. А ніхто краще не розуміє людину, як людина, яка була в таких же обставинах. Так. А як ви зараз, Владико, бачите, за майже 2 роки повномасштабної війни, оці люди, які приїхали в лютому 22-го і зараз в Америку, чи вони вже, можливо, асимілювалися, чи вони вже звиклися, чи вони готові повертатися додому? Які виклики зараз стоять? То залежить. Знаєте, очевидно, що вони вже привикли до американського життя. По тій програмі U4U, це американський уряд дає тим біженцям час 2 роки, що вони мають можливість жити і легально попрацювати в Америці. І після того, після 2 років, це виникає питання, чи ця програма продовжується, чи ні. Чи вони будуть... Я думаю, що ще ніхто не знає. Це дійсно буде залежати від стану війни в той час. Ще маємо 6-8 місяців. Але з тих людей, що я бачу, що з ким я говорю, спілкуюся, більшість, велика більшість хочуть вертатися назад, хочуть вертатися на Україну.
Якщо раніше люди шукали роботу, шукали житло, які зараз виклики стоять перед українцями, які опинилися в Америці через російську агресію? Що ви бачите? Які виклики перед нами зараз? Так. Я думаю, що вони мусять виклики, що вони залишилися собою, що вони не втратили свою українську ідентичність. Бо ми бачимо, є українська імміграція до Америки, до Канади, проходили через різні хвилі, правда? І тепер ми можемо сказати, що ця остання хвиля, це є 5-та хвиля імміграції українців до Америки або на Захід. Але ми бачимо, що з часом через цей процес асиміляції, що люди поволі втрачають свою ідентичність. І цей процес, я думаю, що іде таким швидшим темпом зараз, ніж 50 або 100 років тому. Знаєте? Так що я думаю, що це є дуже важне, що наші люди в Америці, що вони старалися, щоб зберігати свою українську ідентичність для себе і для своїх дітей. Бо їхні діти тепер вони ходять до американських шкіл, і вони, знаєте, малі діти, вони поволі, вони дуже швидким темпом, вони набирають всього американського і поволі забувають про українське. А як ви думаєте, чому швидше відбувається цей процес? Знаєте, чому? Я думаю, що тому що бо ці засоби інформації працюють багато швидше, ніж раніше. На 50-100 років тому іммігранти приїхали, і вони опинилися якраз серед українського суспільства в Америці. І там вони і не були тих навколо, що так притягали американське таке культура. А тепер вони приїжджають сюди, є кіно, є це, є все, що таке приваблює. Вони їдуть вже маючи уявлення про цю американську мрію. І вони тим є захоплені. Знаєте? Я бачила, що настоятелі північноамериканських єпархій Української греко-католицької церкви звернулися з пастирським листом до священства та вірян своєї церкви у США, і стосувалося це саме ментального здоров'я. В чому ви бачите зараз загрозу? Що не так з ментальним здоров'ям? Розкажіть більше про це зараз. З ментальним здоров'ям тих біженців? Так. Вони переживали і переживають дуже велику травму. Вони травмовані люди. Уявіть собі, я можу поставити себе на їхнє місце. Я виріс в Канаді. Як хтось, які були вторгнення в Росії через північ до Канади. І я був примушений залишити все. Мій рідний дім, рідну церкву, моїх коло знайомих. І переїхати де-інде. Навіть це лишило б на мені дуже-дуже велику, глибоку психологічну рану. І це, кожен, особливо молоді люди, діти, вони дуже-дуже глибоко це переживають. І от я говорю з багатьма, з дітьми, що приїхали з своїми мамами, з батьками тепер. І вони трошки захоплені. Діти, вони люблять зміну. Але одна річ, вони дуже скучають за
своїх друзів, які вони лишили тут в Україні. Добре, що є такі засоби тепер, що вони можуть піднести по телефону, але все ж таки це не живе. Так. Так що вони дуже-дуже переживають велику психологічну, ментальну травму. І це буде, навіть що, як, дай Боже, що війна скінчиться, вони повернуться на Україну, до своїх домів. Це залишить все ж таки дуже глибокі рани на них. Якщо пригадуєте, було відео, коли хлопчина десь загубився від батьків, ішов до пішки, плачучи з валізою. І він носив свої такі. Це образ є, я думаю, що закарбований на всіх нас, бо це було якраз у перших днів. Так. І часами я думаю, що з тим хлопчиком сталося? Чи він знайшов свою родину? Бо був такий образ, і більше ми не знаємо, що з ним його доля. З тої інформації, яку я бачила, я не знаю, наскільки вона достовірна, бо підтверджень немає, що він таки знайшов своїх рідних. І сподіваюся, що в нього все гаразд. Якщо ви, шановні глядачі, знаєте, що сталося з тим хлопчиком, маєте більш достовірну інформацію, будь ласка, напишіть нам в коментарях, тому що це важливо. Я з вашого цього пастирського листа побачила абзац, який мене дуже вразив. Цитую: «На жаль, останніми місцями в українських громадах Сполучених Штатів Америки спостерігаємо випадки самогубств. Статистика вказує, що на одну смерть внаслідок самогубства припадає 8-25 спроб». Тобто це люди не можуть пережитися в суспільстві, так? Як ви тоді говорите з рідними і як намагаєтеся зупинити це, як духовні наставники, як церква? Як церква ми мусимо їх запевнити, що ми є поруч. Я думаю, що багато казусів, що вони мають таке поняття чи розуміння, що вони є самітні, ніхто їх не розуміє, і вони борються з тим сам. І ми мусимо, перше все, пізнати, що є така боротьба всередині даної особи, це пізнати, бо часами це є важко розпізнати. І потім впевнитися, щоб стати поруч них, взяти їх за руку і йти тим тяжким шляхом разом з тою особою. Ви все-таки, це так на них війна? Ви зробили такий відбиток на їхньому виборі, що вони роблять самогубство? Війна може бути різні причини. Навіть ми це бачимо. Це явище серед американської молоді. Що вони живуть прекрасним життям. Все мають, що хочуть. Але все ж таки значна, велика кількість вони поповняють самогубство кожного року. І я думаю, що все ж таки це є, хоч вони не переживають якогось явного таке травми, але все ж таки щось внутрі бракує. І я думаю, що це все ж таки, що це є це відчуття, що вони є самі, що ніхто не стоїть поруч них. Часами їхні батьки, вони зайняті своїми роботами, працями, і вони почуваються, що ніхто не дбає, вони самі. Але це настільки складно, напевно, рідним, коли ви втекли з сім'єю від війни, врятувалися від окупації, від ракети, переїхали океан. Якось
якось вижили, тому що все-таки мовний бар'єр, зовсім інший стиль життя. Так. Тобі треба починати все наново. І тут близька людина обриває собі віку. Як тоді підтримуєте рідних? Присутністю. В такому випадку слів майже не поможе. Слів не поможе в тому сенсі. Але присутність. Тільки присутність. Стати поруч. І тоді, як та людина, яка терпить, є готова, щоб висловитися, ти мусиш бути поруч з ним. Бо це не може бути, слів, ви самі знаєте, що слів не поможе в тому випадку. Але присутність поможе. Мені здається, що ваші слова дуже актуальні і не тільки для тих, хто виїхав за кордон. Так, до всіх. Треба бути одне з одним і підтримувати одне одного. Чи ви в Україні, чи ви в Польщі, чи ви на лінії фронту. Ми бачимо, як наші захисники одне одного підтримують і роблять неможливе навіть під час обстрілів. Я ще у вас, Владику, хотіла запитатися, тут зараз говорять про вдячність суспільства нашим оборонцям і захисникам, але хтось каже підійти до військового, подякувати на вулиці, як ви бачите. Але я чую від багатьох і, чесно зізнаюся, інколи і самій соромно підійти до людини, бо ти не знаєш, що в неї на душі і на серці. Чи треба говорити ці слова вдячності військовим? Як ви думаєте? От тоді, як я бачу якогось військового на вулиці, Так. кожен має свій спосіб, свою можливість. Щоб виявити свою вдячність. Найкраще, я думаю, і найбільше, що не вимагає ніяких коштів, це молитися за них. І навіть сказати, підійти до такої людини і сказати, я молюся за тебе, щоб Бог тебе захистив, я молюся щодня. І може хто ще до того, що якщо може є, що може дозволяти собі, щоб в якомусь способі матеріально допомогти, тим більше. А я ще вас хотіла запитати, ми всі живемо очікуванням цього дня перемоги. Так. Ми не знаємо, чи це буде в одну миттєвість, чи ця перемога буде тривати в часі, ще не знати скільки часу. І як вона буде І як виглядати. вона буде виглядати, так? Але як дочекатися всім цієї перемоги? Тому що, багато хто вже втомився, хтось вже звик. Дайте якусь настанову, Владику. Як дочекатися перемоги? І знаєте, я думаю, що тільки треба дивитися на українську історію. Українці, як ніякий народ в історії світу, вони знають, як терпіти, і як витерпіти зло, і гоніння, і війну, і переслідування. І ми знаємо, що як дотепер, до цих пір, після таких століть переслідування, з боку всіляких наших добрих сусідів, і українська держава, нація, і ідея, і культура, і мова ще існує, і не тільки існує, а процвітає. Я думаю, що це є, я думаю, що цей раз також ніхто і нічого нас не подолає. А як ви бачите українську перемогу? Я не думаю, що це буде виглядати так, як прийде один день, що росіяни здадуться, і все буде таким. Я не думаю, що таке буде. Таке може бути. Я думаю, що це буде процес. Буде процес. Довший процес. Як він закінчиться остаточно, ми не знаємо. Але це буде дуже, я думаю, що доволі такий довший процес. І цей процес зараз, вже спочатку, з першого дня війни, вже почався цей процес. І я думаю, що тепер іде таким більшим, таким швидшим темпом. Вже говорить, де я
читаю в інтернеті, що говориться до кінця року має бути, дай Боже, якісь завершення тої війни. Навіть ці, не знаю, як це називатися, що відбувалося тепер у втім Саудівській Аравії. Так. Ну, це є один етап, один крок, що йде до того. Знаєте, не знаю, які буде висліди того всього, але це є, я думаю, що це є потрібний крок в тому напрямку. Ми всі би дуже хотіли, щоб це відбулося скоріше. чим скоріше. Наприклад, як якесь там, я не знаю, як ти чекаєш дня в календарі, як день народження, чи як Великдень. Але от я вже згадала про Великдень і хотіла у вас запитатися, тому що цього року, я Великдень умовно, тому що цього року Україна у нас переходить на новий календар. Це і Греко-католицька церква, це і Православна церква України. Видається, що війна дала цьому дуже величезний поштовх, бо про це в суспільстві говорили вже давно, що пора об'єднуватися зі всім світом. І як ви вважаєте, як це все буде відбуватися і чому це важливо? Я думаю, що це дуже важливо, так і ви кажете, щоб ми всі, об'єдналися зі світом і між собою також. Знаєте, я вже 3 тижні тут. І я вже багато разів відправляю по церквах у Львові. І кожен раз я особливо вчора, 6 серпня, власне, я казав їм, що це якраз за юліанським стилем ми святкували святих мучеників Бориса і Гліба вчора. А я сказав людям у церкві вчора, цього року ми святкуємо Бориса і Гліба. Наступного року ви прийдете до церкви 6 серпня і ви будете святкувати що? Переображення. Спаса 6 серпня. І 2 тижні тому я мав ту нагоду, привілей, щоб відправляти святу літургію у церкві Святого храмовий праздник, в церкві Святого Володимира, тут у Львові. Я сказав людям там, сьогодні ви останній раз ви святкуєте храмовий праздник 28 липня, бо на другий рік ви будете разом з нами в Америці святкувати 15 липня. І їх очі трошки квадратними стали. Але це правда. Але я думаю, що це є потрібний. Може, перший рік-два буде трошки... Хтось буде двічі. Двічі святкувати. Але це є дуже-дуже потрібний крок для України. А двічі святкувати можна чи гріх? Так, двічі святкують в Америці. Так, і американські свята, і також, особливо Різдво. Американське і українське. Так. Владико, я вам дякую за розмову. Я дякую, що до нас прийшли, що знайшли час. Нагадаю, що з нами був преосвященніший владика Павло Хомницький, єпарх Стентфордської Української греко-католицької церкви. З великою приємністю. Дякую, бережіться. Дякую.